Ванна, добрий день. Скажіть, будь ласка, ми з вами вже рік не бачилися з останньої зйомки. Знімали, я тоді пам'ятаю, сюди завітав до вас. У вас тут так активно все плелося, сітки, все. А цей весь час на протязі минулого року, чим ви займалися ще? Розкажіть, будь ласка. Доброго дня. З початку воєнного стану ми разом з односельцями плели сітки, займалися гуманітарною допомогою. Люди всі зносили сюди речі. А після цього займалися тим, що ми приймали переселенців з Луганської та Донецької області. Дома, які були заброшені, ми прибирали і заселяли туди людей. А потім ці люди допомагали, звичайно, будинку культури, знов таки ж плісти сітки. І в плетінні сіток допомагали, і ще, в чому потреба була, так вони долучалися до вашої праці? Так, вони долучалися, приймали участь без проблем. А скажіть, будь ласка, це покинуті доми, ви кажете, хати покинуті в населеному пункті? Домівки, які це без господарів мається на увазі якісь? Чи які були без господарів? Ми приходили, вбирали, коротше, всі теж односельці допомагали. Це вони були дуже там, мабуть, в жахливому вже стані, в якомусь, ви просто вигрібали все звідти? Чи ви якісь ремонти там робили? Ми навіть ремонти діяли, навіть туалети ці робили, тому що в деяких домах не було навіть туалетів. Створювали для людей всі ці блага. Хто приносив холодильник, хто приносив телевізор, хто приносив якийсь посуд. Тобто всі люди допомагали дружно. Ми навіть не очікували такого, що таке можливо в такий от час. А зараз ми займаємось гуманітарною допомогою. Видачею гуманітарної допомоги, так. У нас є скринька, які люди донатять, дають гроші. Копійки для ЗСУ. Зрозуміло. Велике дякуємо односельцям. А що за вживані речі оці, що ви, оце вам зносять місцеві жителі? Місцеві, так. Да. Люди теж з якихось організацій привозять, там хтось з церкви привозить. В общем, всі люди разом оце друг друга. Це все для переселенців? Для переселенців, і навіть для односельців, які мало забезпечені. Все зрозуміло, дякуємо. Миколаївна, скажіть, будь ласка, в цей нелегкий час, коли йде війна, чим займається все-таки Дмитрівська гімназія? Дмитрівська гімназія допомагає як може. Коли розпочалася війна, ми готували посилочки для наших воїнів. Вчителі приймали велику участь. Далі ми допомагали маскувальним сітки. Плели маскувальні сітки. На території школи? На території, плели маскувальні сітки. Також ми допомагаємо нашим воїнам, перечисляємо фінансову допомогу, наш пошиття одягу. Також у нас малесенький кусочок допомоги. Ми допомагаємо, давали, наприклад, бензин для того, щоб відправили скору на запорізький напрямок. Також ми допомагали ремонт мікроавтобуса, де відправили його вже на харківський напрямок. Тобто на всі потреби, на військові особливо, на військові, завжди допомагаєте? Допомагали фінансово, на бронежилети місто Миргород теж допомагали. Також ми відправляємо кошти дівчатам на пошив білизни. Приймаємо участь на збір автомобіля для ЗСУ 108-ї бригади. Це дуже приємно, що автомобіль дуже потрібен для наших воїнів. А скажіть, Миколаївна, ще, будь ласка, я бачив, там у вас в коридорі є якась закладка, там гуманітарна якась. Так, ми збираємо, вчителі збирають консервацію для наших воїнів. Також. Це саме працівники вашого закладу? Так, саме працівники, ми долучаємо і батьки. Батьки теж допомагають. Батьки теж приймають участь. Ми збираємо ліки теж. Все, що потрібно. Коли була дотація в Нікопольському районі, ми купляли нашим хлопцям речі, теплі речі купляли майки там таке.
Це дуже приємно, що ви не стоїте осторонь, а долучаєтесь до допомоги. Все, значить, ось ми будемо, прийде посилочка, і ми будемо робити окопні свічечки для наших солдатів. Будемо передавати разом з цією посилочкою. Супер. Так, дуже ми працюємо, ми допомагаємо. Як можемо, так ми й допомагаємо нашим воїнам. Дякуємо, тому що, ну, знаєте, в багатьох там складається враження, що все заглухло, ніхто там нічого не робить, але насправді це не так. Коли розпочалася війна, ми теж ліпили вареники, полуфабрикати робили, передавали, пиріжки пекли, смаколики передавали, все це ми передавали. Миколаївна, а скажіть, дивіться, тобто ви можете підтвердити, що допомога не тільки не зменшилась, а й наоборот набирає там обороти і збільшується своїх об'ємів? Так, ми кожного місяця передаємо фінансову допомогу. Кожного місяця фінансову допомогу передаємо нашим захисникам. Ну все, дякую. І віримо в перемогу. Геннадій, скажіть, будь ласка, от я чув, що з вашою допомогою і ваших соратників було не один раз передано автомобілі для ЗСУ. Можете це підтвердити чи щось додати? Так. Окрім було передано у Збройні Сили України 3 автомобілі на зараз. Ще зараз ремонтується 4-та. В общем, передали один бусик і 2 швидкі допомоги. Ще зараз готується, ремонтується ще одна швидка допомога. Це по програмі обласної ради. Вони виділили там кілька швидких допомог. Ну, ми змогли собі взяти 3. 2 ми відправили, ще одна буде. Це займається Юрій Іванович, як його фамілія? Бабенко Юрій Іванович. Бабенко Юрій Іванович займається цими справами, ну, якби, а ми йому допомагаємо в всьому цьому. Крім того, ми свою діяльність почали, мабуть, у 22-му році, десь у травні. Почали з того, що наші хлопці, що з нашого села, з Борисовки, ну, що з нашої громади, почали телефонувати, Вадим Геннадійович, допоможіть те-то. Ну і почали з першого, що ми генератор купили. Акумулятори на машини купляли. Я вас тільки переб'ю, я хотів би знати, це за чиїсь кошти? Ну, чи за... Люди скидуються. Ми у Фейсбуці об'являли збір коштів, давали карточку. У нас є, ну, типа, як не бухгалтер, а людина, яка займається учетом цих коштів. Тобто за кошти місцевого населення або інших людей, які робили донати, ви оце все... Агрофірми допомагали. Зіневана Сотнікова, потім Ніна Миронова Овчарова, Іван Анатолійович Полянський. Ну, тобто долучаються всі і організації. Поки ми до кого обращались, нам ще ніхто не відмовляв. Кримчук, так. В общем, багато людей. І так, простого люди, дуже багато людей, які 50 гривень здавали, але 100 чоловік по 50 гривень – це вже сума. Потім ми купляли індивідуальні оці обогрівателі в машини. Хлопцям перший рік машини були старі, радянські. І ми купляли індивідуальні обогрівателі в машини. Що ми ще? Ну багато що. Смаколики возили, це прямо в магазинах у наших. Розгрузки тут заказали. Да, смаколики возили в магазинах у нас. Це з магазинів вправо. Вашого населеного пункту. Також підприємці, да, долучалися до цієї допомоги. Всі, так? Хто що може. Всі, хто міг. Ми даємо об'яву, хто що може з допомогою. На зараз, якби, Збройні Сили, ми тільки вчора приїхали і відганяли швидку допомогу прикордонникам. От. Там нам почетний знак нам там вручили за нашу діяльність. От. Геннадійович, ну, скажіть, будь ласка, це у вас якась, ну, ініціативна група, чи, що, ну, ну, чи ви самі по собі? Чи ми офіційно не являємося волонтерами. Ми не зараз... Ви не волонтери, ви просто місцеві жителі, які небайдужі. Отак, да, ми допомагаємо. Хлопці просять, допомагають. В основному за телефон. Зателефонували, там, поможіть те-то, йому, мені, там, мало кому ще. І до мене звертається, ми це не зразу, а там за тиждень, за два, а коли за місяць збираємо це все. Збираєте певну суму, придбали, да, і відправили. Відправили, ось так. Коли нової пошти була можливість, навіть прибор нічного бачення нам аж з Америки присилали, ми відправляли. Ну, в общем, отакі у нас. Тобто ви активно долучаєтесь до цієї допомоги і працюєте постійно, співпрацюєте і працюєте. Так.
Але ж ну, без підтримки населення ми ніхто. Ну, зрозуміло, так. Дуже велика подяка населенню тут. Да. Ці справи. Що? Я ж кажу, на зараз ми все були вже в Збройних силах, смаколики не так потрібні. Ну, зараз насчет питання. Чого більше потребує? Технічну сторону якусь? Так, зараз більше треба технічної сторони, тому що машина, найкраща машина, це ми дігнали Peugeot, швидку допомогу. Ну, вроді машина хороша, скоро все це саме, але там термін життя тиждень-два. Угу. Ви зрозуміли, які бойові дії. І хлопці дуже потребують зараз в основному технічної підтримки. Акумулятори, я ж кажу, генератори. Зараз генераторами не так, вроді би. Зрозуміло. Зима прийде тут. Да. Загалом робите велику справу. Велика вдячність вам за це. Дякуємо. Клас. Добрий день. Анатоліна, на сьогоднішній день в такий важкий час, воєнний стан у нас. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви завжди активно долучаєтесь до допомоги з групою своїх соратників і працюєте над забезпеченням для ЗСУ, для всього. Скажіть, будь ласка, яка це допомога? Що ви робили за цей рік з останньої зйомки? Я вас знімав колись. Що змінилось, може, щось додалося, може, зросли якісь об'єми? Розкажіть, будь ласка. Всім добрий день. По-перше, вибачаюсь за наш зовнішній вигляд, тому що на роботі. Застав на роботі. Ну, да. Так. Значить, я вже там не пам'ятаю, що я знаю, що ми з самого початку долучились. З самого початку війни, у перший же день війни, 24 лютого, ми зібралися, вся наша бригада і деякі жителі місцеві. І у нас під магазином там підвал. І ми робили там бомбосховища. Хоча деякі люди з нас і як-то шуткували, але тому що не думали, що так це буде довго продовжуватись, таке свавілля росіян. І з самого початку вже ж як розказували ми. І привозили сюди з Нікополя волонтерську поміч, і варили вареники, це я так, і ліпили пиріжки, це я так, в общому. І в загальному, так. Да. І борщі закатували, передавали. Ну, і сітки плели, і все, що багато при чого робили. І збирали, да. Потім допомогу нас, з населення теж. Да. І поселяли дівчата, дуже дякую дівчатам з нашої бригади, тому що ходили над дворами, у господарів договарювалися, щоб поселяти переселенців. А і тобто всі... ви ще допомагали розміщувати і переселенців, ну да, то активно да, долучались до всього, що могли. Переселенців, да, і чим всі люди, дякую всім нашим мешканцям, всі допомагали, хто чи може, той каструлю тягне, той подушку, той одіяло, той ще щось, і кроваті стягували, і телевізори, все-все, холодильники, в кого що було. Я чув, що ви навіть допомагали там облаштовувати ці нежилі будинки для них. Да, так, да, оце ж нежилі будинки, да, облаштовували, все-все. Група творча у нас є, ініціатива. От зараз ми зробили такий, ну як сказати, уклон, да? Хочемо збирати... Значить, ми існуємо з 2020 року, да? Року. З 2020 року існуємо. Ну, якби заснували, це ще війни не було, заснували її для того, щоб ну, зовсім не вмерло наше село. Тому що ті жителі, які помолодші, виїжджають, там, знаєте, яке те. А ми вже ж із самого початку, з самого народження в цьому селі. Тому вирішили, там у нас ще всі-всі наші дівчатка, ну я зараз їх не буду перелічувати. Ну, ми знаємо, да, да. Всі знають, так. Да. Вони завжди всі, виступають на свято. Всі дівчатка долучились, от ми такі самі активні, самі небайдужі, долучилися і стали створювати, щоб у нас, є у нас там всякі достопримічательності, да? Але немає, як то кажуть, ну от такого живого життя. Ну, щоб хоча б чуть-чуть оживити, оце ми створили творчу групу ініціативу. І стали концерти, щоб хоча б якось... Як благодійні якісь концерти, щоб збір якийсь для ЗСУ. А тепер, да, а тепер, коли от війна йде, і ми вирішили так, що будемо програми ну, створювати. Так. Да, створювати програми. І спеціально їздити, де, куди можна. Ну, от ми поки ще далеко не були, ми були у Дмитрівці. Були. Ну, найближчих населених пунктів, да, нашої громади. І у себе два концерти у нас було. Ну, да. Поставили в магазині, поставили баночку спеціально на ЗСУ. А, ну, це якась така скринька для ЗСУ. Да, да. Ну, така у нас баночка. Зрозуміло. Прозрачна, туди прозора кидаємо все і туди.
Ну і от, значить, ми назбирали на цей час 20500 гривень. Це, може, і не така велика сума, але ж все-таки сума. І коли таке трапилось, що наші хлопці, нікопольці, потрапили у таку дуже важку ситуацію на фронті там, і у них евак розбили, евакуаційний цей автомобіль, який евакуювали все. І наш Сережа Чуліков, який цим автомобілем вивозив все і звернувся до всіх, за допомогою до всіх жителів, щоб допомогли. І ми вирішили ці кошти переслати їм. Раніше вони не захотіли їх брати. От були тут і Пісклов Сережа, приходили у відпустку, і Сережа Чуліков. Сказали, що може комусь потрібніші будуть. А коли отаке сталося, вони у нас ще зберегли ці кошти, думали там побільше назбирати. Ну і отак трапилося, що ми їх переслали. Допомагаємо також і... Ну, якось транспортом, я знаю, ви гуманітарну допомогу допомагали колись перевозити. Це саме мале, що ми можемо зробити. Тому що хлопці на війні, вони там ризикують кожної хвилини. Дякую. Їм це важливо бачити і важливо чути. Це одна із причин, чому ми знімаємо такі відео. Це дуже мотивуюче, дуже для них. Вони дивляться з захопленням і кажуть, що це приємно. Тому я дуже дякую всім нашим мешканцям, особливо нашим дівчатам, тим, що приймають участь у наших концертах і все, нашій творчій групі. Да? І особливо ще хочу подякувати діткам, які вони знаєте, ми ще треба ж зібратись, да? І все треба. Вони вже обзванюють, коли репетиція. Вони вже дзвонять, коли репетиція, коли будемо їхати, коли будемо гроші збирати. Активне покоління, це дуже добре, гідна заміна. Вони заохочуються, ставляться. Да, звертаємось дуже до Івана хорошо. Анатолійовича Полянського. За транспортом, того, що ми їдемо, у кого свої машини є, у кого немає, і дітки, і з батьками їдуть, і все. Тому виділяє нам маршрутку, везе нас. От так. Все, дякуємо, дуже об'ємно, все те, що хотів почути. Дякуємо вам і дякуємо нашим воїнам. Все, хай працюємо. Береже Господь. І слава Україні! І героям слава. Вікторна, добрий день. Цей важкий час для нашої країни і для нашої громади. Також хотілося б знати, чим займаються комунальні заклади, як вони долучаються до допомоги для військових, що роблять, що саме роблять, що нового зробили, як зросли там об'єми з минулої зйомки, тому що це було там в минулому році, а за рік щось додалося однозначно. Як ви можете це прокоментувати, що ви можете сказати? Добрий день, систематично працюємо по можливості. Допомагаємо нашим військовослужбовцям разом з дитячим садком «Колобок», який очолює Вільчинська Ольга Михайлівна. От вони виробляли свічки окопні, ми забезпечували по можливості матеріалами для того, щоб вони це робили, збирали кошти, збирали ці банки, пляшки, як вони там правильно називаються. Також випікаємо, раз на тиждень ми робимо випічку для наших військових. Ось зовсім недавно, до свят, ми колективом зібралися і спекли такі гарні, чудові торти для того, щоб привітати з Днем Козацтва, з Днем Покрова і Збройних Сил України. Також дитячий садок, от спільно з ними передаємо продукти харчування, якісь вони готують смаколики, разом це все об'єднуємо і передаємо волонтерам для наших військових. Ще от зовсім недавно ми проводили такі благодійні концерти з групою «Ініціатива», де приймали участь наші вихованці, наші маленькі дітки і старші діти робили такі цікаві номери, танцювали, співали. І всі отримані кошти, які з цих благодійних концертів, вони також передавалися на потреби Збройних сил України. Зовсім недавно ми приєднались до акції, прийняли участь, зареєструвалися в такій акції «Смілива гривня», де ми збираємо такі кошти, знаєте, монетні, да, там від 10 копійок до 10 гривень, саме монетами. І от наша школа, на базі нашої школи є вода, яку ми видаємо
приходять наші громадяни, беруть цю воду, і вони також вкидують у цю пляшку, яку ми створили, скидують цю мілич, ці гроші. Також вчителі приймають у цьому участь. Ну, тобто, можна сказати, що ж вся наша місцева громада. Так, ну, люди... Тобто, не тільки працівники закладу, да, але й місцеві жителі долучаються до цієї акції. Так, тому що вона тут стоїть, і люди приходять за водичкою і вкидають ці кошти. Ми писали цю об'яву, і у нас у селі написали, що ми приймаємо участь, беремо у цій акції і на сайті школи, і в Фейсбуці. Тобто люди знали, і вони вже приходили, і по можливості хтось скільки зміг вкидували. Ну, ця акція, вона буде у нас до 30 листопада. Тобто ми її тільки ось недавно розпочали, а тоді вже побачимо, які будуть результати. Напишемо у групі наші, на сторінці в соціальних мережах, які ми отримали результати таким чином. Ще от збирали кошти колективно, допомога також військовим була. Була така, ну, як би сказати, розсилка, чи як, що потрібно було купити автомобіль евакуаційний. І ми також це в колективі обсудили, що потрібно хлопцям допомогти. Ми знаємо цих хлопців і також перерахували гроші для того, щоб тоді вже офіційні волонтери змогли придбати цей автомобіль. Ну, тобто, з миру по нитці, як ото кажуть, ну, я так орієнтовно не пам'ятаю, яка це приблизно була от сума грошей. Наша від нашої школи? Ну, орієнтовно там. Саме от на цей автомобіль, так? Да? Ну, десь близько до 3000. Ну, це нормальний теж вклад такий, да. Скільки змогли, рахую, да. І систематично ми стараємося щось закупати, якісь продукти, для того, щоб можна було виготовляти оці смаколики, випікати пиріжки, робити щось таке для наших хлопців, таке, знаєте, порадувати чимось таким домашнім. Ну, ви коли збираєте от на ці всі речі, це кошти, ну, саме ваші, ну, особисті, чи, може, місцеві жителі, які долучаються? Ще? Це саме, якщо, наприклад, про цей евакуаційний автомобіль, то це ми саме нашу гімназію, да? Угу. Збирали, ми це обсудили, що, ну, потрібно допомогти. Також я знаю, що приймала участь і наша творча група ініціатива, до складу якої я також входжу, і там були всі оці концерти, які ми проводили благодійні, зібрані гроші були також перераховані. Тобто таким чином, як можемо, можливо, не дуже багато, але, ну, за можливості ми підтримуємо своїх захисників. Дітки от до свят вони також малювали малюночки, якщо ми щось передаємо, да, то ми стараємося, якщо є така можливість, то ми стараємося вкласти якийсь малюночок, якусь поробку для того, щоб порадувати. Так, це дуже мотивуюче, да. Хлопці завжди, ну, згадують про це, тому що, ну, я спілкуюсь з багатьма і згадують постійно, кажуть, що нам приємно отримувати це все. Може, ну, хтось це вважає за непотрібне, але їм це потрібно дуже. Ну, дякуємо за таку об'ємну роботу, яку ви робите на сьогоднішній день. Не зупиняєтесь і постійно викладаєте всі зусилля, щоб вони себе почували, ну, потрібними. Це для перемоги.